Привіт, світ. Тиждень політика Бережани, Київ, Вашингтон. Підступно, неочікувано, несподівано принизили Шебелинську громаду. Знаючи, що громада проти, що є рішення сесії проти, підприємець Степан Машталяр, ось він. Вам дозволено фотографірувати? Будь ласка, Я на громадській землі, активіст, здійснюю зйомку. Я не зайшов на вашу територію. Добре, давайте почнемо спочатку. Минулого разу хто дерева кидав? Є поліція, не розберуться. Ми питання. Таки завіз свиней. І завіз їх не просто у День Незалежності, а ще й в той час, коли дві конфесії зібралися у центр села помолитися за таку багатостраждальну незалежність України, за тяжко виборну незалежність України. Завіз з допомогою найманих, фізично підготовлених для таких справ молодиків. Завіз силою. Поліція також переконувала селян пропустити машину із свиньми на ферму. А потім ми дивуємося, чому в Україні появляється черговий Майдан. Та тому, що довіра до влади, до правоохоронних органів, до судів загалом є на дуже низькому рівні. Ми вже 30 років живемо і продовжуємо жити в Україні, у котрій бабло перемагає. Країна, у якій керуються поняттями. Коли я у 2004 році, відразу після помаранчевої революції, був на зустрічі зі Степаном Хмарою, мені довелося почути від нього таку фразу, яка мене тоді здивувала, що в Україні потрібно буде зробити ще не одну революцію для того, щоб навести порядок. Думаю, що він був правий. І революція гідності була всього лиш однією із таких революцій. Адже, спостерігаючи за хамством по відношенню до шебелян, вважаю, що період революцій, період майданів в Україні ще не завершено. Але найгірші ті майдани, котрі можуть бути повернуті не тільки проти влади, але ще й проти конкретних бізнесменів. Бунт людей може бути непередбачуваним. Зрештою, не сумуймо. Рок-н-ролу вам! Камуфляжі параберців не убита. В мене є моє натхнення і стара бейсбольна набита. В мене є з собою сотка, занищена остання. В кого є питання? В мене є питання. Хто за мене переписує закони і порядки? Мене трахають вища, за мною ж сплачені податки. Що за стрьомні пасажири тут будують п'єдестали? Я би, може, і промочав, але якось підпістали. Перевірили кишені, перерили рюкзак. Прогресивна молодь підпалила автозак. Бо само собою тут нічого не розрулиться. Зараз ми зберемося, кому належить вулиця. Якщо вміти навіть правильників можна задувати. Активні починають забивати. Щас повалить на пікет, але то радість. Треба жерти, бо реформа суїться. Перерив, перерверки. Передайте міністру, хтось уже приніс міністру. Активісти вже пігнули і тонули до займисту. Добрий вечір, джентльмени, розгортається знамена. Камені системи, що працює проти мене. Прогресивна молодь підпалила автозак.
Міжнародна політика. Пані Меркель була в Україні. Що була, що не була. Зеленський їде до Байдена. Від цієї поїздки якихось особливих очікувань у мене нема. Тим більше, що рейтинг самого Байдена, відповідно до внутрішньоамериканських опитувань, впав на 8%. До зустрічі через тиждень.